Вас вітає студія «Грати легко» Марини Москалець. Хочу представити вам одну з улюблених збірок творів для фортепіано «Попурі», випуск 3. Оновлена, яскрава та багатокомпонентна збірка має великий попит серед дорослих учнів, аматорів, а також професіоналів. Зміст включає в себе твори будь-якого характеру, твори світової класики, кавери на відомі пісні, саундтреки до кінофільмів та мультфільмів, аранжування української пісні та твори для затишного вечора в сімейному колі.